На Закарпатті у чоловіка виявили ботулізм після того, як він вживав кільку. Наразі відомо, що виникнення захворювання пов'язане із вживанням кільки в олії зі спеціями, виробник якої – Товгалс-2000. Ботулізм – це гостра токсикоінфекція, спричинена паличкою, що міститься в неправильно приготовлених консервах. Як розповіли в головному управлінні Держпродспоживслужби в Закарпатській області, захворів житель Берегова. Також в управлінні показали, яку саме кільку вживав закарпатець. Після появи підозри щодо захворювання, головне управління повідомило керівництво торгової мережі, в якій чоловік придбав вказану продукцію, про підозру на ботулізм внаслідок вживання кільки в олії зі спеціями. Згодом захворювання підтвердилося. Тому оператор ринку, який здійснював реалізацію вказаної продукції, ініціював інвентаризацію та вилучення 34 банок кільки в олії зі спеціями по 330 грам та повернення постачальнику Товгалс-2000.